Потужний, енергійний, пристрасний балет «Спартак» зібрав під одним дахом культурну спільноту, творчу молодь, митців та поціновувачів балетного мистецтва. Підтримала захід відома меценат Людмила Русаліна. Я вважаю, що культура, а наш балет – це є частина нашої української культури, дуже потребує підтримки, і це є фундамент і основа розвитку нашого суспільства і нашої незалежної України. У центрі вистави історія двох пар, як двох протиборчих сил – добра і зла, свободи і деспотичної сили. Тема дійсно актуальна во всі времена буде, так що цей спектакль актуален. У виставі задіяно більше сотні танцівників. У такому зоряному складі солістів цей балет став яскравою мистецькою подією року. Цей балет просто потрясающий. Я італьянка, ця історія, то просто моя історія. А поки глядачі ділилися враженнями та смакували напоїми від торгівельної марки «Статус Шоколад», зірки балету разом із меценатом обговорювали наступну благодійну виставу на вересень з метою придбання медичного обладнання в дитячу лікарню «Охматдит».